У будинку воїни допомагають вимушено переміщеним особам зі сходу країни. Волонтери кажуть, звернулося вже досить багато людей. Сьогодні до Львова, зокрема, прибули кілька осіб з Житомирщини разом з іноземцями, які від початку війни намагалися виїхати з наближеної до зони бойових дій території. Серед них і вчителі. Бач, тобто дитина хоче радіти, вона хоче бігати, вона хоче там багато всяких драбинок, чого тільки немає. І на вулиці, і в школі планується. Якби відчуваєш, що щось потрібно зробити за тих дітей, вони не можуть самі зараз нічого зробити. Тобто ми, дорослі, мали би щось зробити, захистити тих дітей. Багато з моїх друзів та родичів вирішили, що мені потрібно звідти виїжджати. Але я потім сказала брату, що хочу залишитися. І таки намагалася залишитися. Але потім почула, що Росія вторглася в країну, буквально почала наступ, а потім вони захопили Чорнобиль. Допомогу у будинку воїна збирають і нашим військовим, що стримують російського окупанта. Це зазвичай продукти, які не псуються, довго зберігаються, які потім продаються нашим військовим. Також у нас є дуже багато речей. Це теплі речі, це і керемати, постіль, ковдри, які потрібні і військовим, і нашим біженцям. Варто зазначити, що окрім гуманітарної допомоги для гостей міста зі сходу, тут також підкажуть, де саме можна пережити цей непростий час. Є дуже багато таких людей, дуже прекрасних, я б сказала, таких людей, які кажуть, що, допустимо, я маю кафе або я можу приготувати обід. Це може відбуватись там з першої до третього дня за такою-такою адресою. Є люди, які приїхали, кажуть, от ми приїхали, ми не маємо там де жити, поселили, немає де харчувати, звертайтесь туди-туди. І це, відповідно, якось так більше налагоджено відбувається. Крім того, у будинку воїна навчають і наданню першої допомоги. Ми робимо, чую, бачу, відчуваю, вухом чуємо, щокою відчуваємо, і наш погляд є скерований на грудну клітку, чи вона є кивальні рухи. Ще раз прошу повторити. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Тут є три спеціальні майданчики, на яких вчать рятувати пацієнта з різними видами травм. Охочих опанувати такі навички було чимало. Зараз теж така. Такий момент в країні, що ти розумієш, що від тебе може щось потребуватись і треба це згадувати, і треба щось робити. Так, наразі ми вчилися проводити реанімацію на людині, яка нібито без дихання. І також у нас є різні локації, ми також сьогодні вчилися проводити, надавати допомогу людині, в якій можуть бути якісь рани або щось таке. З кожним днем людей приходить дедалі більше, кажуть медики, тому одразу приймають кілька груп. Ми зробили такий акцент, Українське лікарське товариство, Червоний Хрест і Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги акцію. Зголосилося надзвичайно багато. Ми інтенсифікуємо нашу роботу. На даний час щодня ми проводимо, ми будемо робити ротацію між трьома підприємствами, тому ми працюємо. Максимально віддаємо знання, вміння, навики всім, хто того потребує. Якщо ви маєте речі, які можете пожертвувати армії чи примусово переміщеним особам, відвідати навчання з першої медичної допомоги або ж просто допомогти волонтерам у роботі, звертайтесь безпосередньо до працівників будинку воїна. Також додамо, що зараз найбільше наші військовослужбовці потребують касок та бронежилетів. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, Правда.ТУ, Львів.